ведемо нашу подорож. От почувається окей. Не кричи, ми долетіли. Їдемо шукати наш багаж. Ну, ми поки чекаємо на цей багаж. Нам після цього треба піти знайти машину, яку ми орендували, заїхати за рюкзачком носілкою для Ярослава і десь 4 години їдемо на Гранд Каньйон. Ну, ми приїхали, скупилися, закупили трошки в Walmart продуктів. Температура зараз плюс 41, була плюс 42. Це штат Невада. А зараз ми їдемо в штат, здається, Аризона, до Гранд Каньйону. І там ми будемо наступні пару днів. І, на щастя, там температура плюс 30. І після того, як тут плюс 41, плюс 30 вже виглядає не так вже і жарко. Аліна наводить красу. Сподобається Гранд Каньйон? Бо він перший? Ну, він перший, так. Бо побачимо. Записую трошки коментарів, бо всі кажуть, що Аліна взагалі на відео не балакає. Тут спробую трошки її привлікати. Ну, підкріпилася в дорожку. Ми рушили, їдемо через пустелю, вночі тут дійсно холодно, незважаючи на те, що вчора було плюс 42 у Лас-Вегасі. Ми від'їхали 300 миль в Аризону. І зараз тут, я не знаю скільки, 14 градусів, але має бути до 30-32 градусів. Падем, вилазь. Порядили Ярослава, йдемо. А ці двоє побігли, хочуть перші побачити Гранд Каньйон. Вже підходимо до краю. Саус Рім. Heard you want to leave this place where we grew up. This old town, just put it all behind. Remember you and I. Враження насправді Always find прикольні. somewhere to hide when we were kids, so це we велике, could see дорогезне. hear the water run. Дійсно River's gonna Гренд. cry when you're gone. Where will you go? Won't you miss the ones you know? I'll be here. Банда команда зібралась на новий трейл. Seems like time. До речі, Аліна мені розказала, що коли виводила Єгора, його вчителька сказала обережніше, бо тут дохіра змій. І тепер, чесно кажучи, ну я так напрягаюсь, бо змії це для мене... Gone, gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're gone. Славчик, ти втомився. Ти втомився. Ой. Облились, бо жарковато. Ну, цей раз ми підготувалися трошки краще, прийшли тут, де мало людей. І зараз ми взагалі самі. Піду гляну, що там за каньйон, як виглядає це з цього боку. When we sat there, you and I,
river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're Ну, Ярославчик кушає з такими видами, чесно кажучи, ну тут навіть стояти страшно, скажу чесно. Ми тут, чесно кажучи, навіть до кінця не дійшли, тому що в цьому рюкзачку, коли йдеш, тебе отак от трошки потрушує, а там вже дуже вузькі стежки. Тому наше перебування тут також лімітовано дисбалансом, ну і правилами безпеки. Намагаємось не ризикувати, бо в принципі з будь-якого місця тут видно це все. heard you want to leave this place, but we grew up this old town. Яка страшна краса, інакше це не скажеш. Просто страх. Ну, на цьому, в принципі, і закінчується перша частина нашого маршруту. Це 2 точки з 3, які ми сьогодні планували подивитись. Ми подивились вже зараз 10:30 ранку. Вже починають збиратись люди на маршрутах. В нас через джетлаг вже Ярослав спить зараз у машині позаду, Єгор вже втомився. Ну, тому, по суті, вирішили поїхати в готель, поки буде найбільше пекло. Зараз 30 градусів, показує, буде 36. І, можливо, ось коли почне спадати температура, ми знову з готеля повернемо сюди. Підемо по тому маршруту, який нам ще залишився, і, можливо, ще зайдемо на один, побачили цікавий. Ну і, в принципі, зараз із готеля подивимось, щось, можливо, додамо. Хоча, в принципі, у нас вся карта проставлена, куди ми хочемо потрапити, де, що за чим дивитись. Але навіть от сьогодні ми впорались швидше, вдалося нам це легше. Можливо, тому що це перший день і значно більше сил. Ми вже приїхали знов. Тепер йдемо на Які Пойнт. Тепер ми тут ввечері. Скоріш за все йдемо ось туди, на отот край. Такий у нас бекстейдж. Чесно кажу, коли хтось туди підходить, то зі сторони це дуже страшно виглядає. І ми дійшли сюди на якусь точечку, і мені подобається, що тут майже усюди зроблені такі станції на доливання води, щоб можна було свої бутилки наповнити і рухатись далі. Ярослав, доганяв? Давай братику ручку, давай ручку братику, давай. Оу! Оу! Отак ідемо. Ну, ми знов гуляємо на краю безодні. Ось такі види. Ось на цей камінь зараз я з Ярославчиком на спині. Опа, прям на цей край. Бог ти мій. Бог ти мій. Сьогодні у нас більш складний трейл за планом. Йдемо, спускаємось дорожечкою на якийсь viewpoint. Я так розумію, що там такі види, що всі, хто приходять, кажуть, ага. Ну, ще такий момент, що тут вниз, а назад це буде в горку.
Ну, Ярослав до мене точно ставиться як падішах до рікши, бо будь-яка зупинка він починає кричати. Ми вже на фінішній прямій до Оах-Пойнту. Перекус Перекусович. Ми вже повертаємось на гору. Білочки бігають. Ось прям так повзають. Ярославчик вже спить. Отак от. Нам даються ці 4 кілометри. Частина маршрутів доступна виключно ось такими шаттл-басами. Наприклад, цей Hermit Road. Червоний луп. Він доступний виключно на автобусі. Зараз ми поїдемо на ньому. Ти нас чекав, Ярослав? Да. Де ти нас чекав? Тут? Ти що, на Хопі Пойнт приїхав? Ну і остання на сьогодні точка для нас це Піма Пойнт. Що дуже прикольно, протилежний край каньйону виглядає як ровна лінія, яку просто зрізали. Ось ми і проїхали цей Red Circle. Пару годин, мабуть, на це витратили. Тепер їдемо обратно. Можливо, заїдемо в магазин та відпочивати. Завтра у нас цілий день дорога в національний парк Arches в Моаб. Зупинились на невеличкий перекус. Тільки що проїхали дуже прикольне місце, там де степ переходить різко в пустелю. Це майже як ровна лінія, як в горі, коли закінчується один рівень за графікою і починається якісь там гори чи щось інше. Тут закінчується степ і починається просто пустеля. Нам ще дуже довго їхати, тому Бургер Кінг зараз нас трошки погодує. І рушимо далі. Техаський варіант, хоча ми не в Техасі. І тут трошки обідно, бо якраз ми заїхали в долину монументів і розпочалась піщана буря. Нам ще 20 км десь їхати до найкрасивіших місць, сподіваємось, хоч щось буде видно. Реальний вітер, але позаду мене долина монументів, та точка Форест Гампа, там де він завершив свій біг. Ми приїхали вчора ввечері в Моаб. Це містечко у штаті Юта.
Воно якраз лежить між двома національними парками. От переді мною це Canyonlands і позаду Arches. Це, мабуть, один із найвідоміших національних парків своїми арками. Сьогодні ми вирішили їхати в Canyonlands, бо там наче трошки попроще види, і щоб наші були емоції по наростаючій. Він, як ми розуміємо, так візуально розполагається за такою величезною стіною, дуже схоже на льодову стіну з «Ночного дозору», але вона із червоної скали. Ще в нас буде всього 3 повних дні на 2 нацпарки, що в принципі достатньо з дітьми, бо все з дітьми не пройдеш. А такі легкі прогулянки, їх не так, щоб дуже багато, наскільки я розумію, але побачимо. Аліна вирішила ризикнути своїм життям заради пару кадрів. Тому ставте лайки під цим відео. Ми з хлопцями стоїмо трошки в безпечнішому місці, але все одно. Тут дуже стрьомненько, але красиво просто нереально. Вон Аліна фоткає, людей багато. Насправді складно навіть підійти до цієї арки, бо тут черги. Тепер розумію, чому цей національний парк називається Canyonlands, тому що тут буквально з усіх боків різні каньйони, їх дуже багато, вони різні і насправді дуже відрізняються від Гранд Каньйону, де ми були вчора та позавчора. Ярослав взагалі не дає зупинитись, тому гуляємо. Вон тут такі сходинки, десь там мама з братиком нас доганяють. Тільки пробалакали за вітер і Єгора кепка злетіла десь з цієї скали. Піднімаємося далі, все вище, навкруги дуже красиво. Фух, дуже красиво. Рухаємось далі, нам ще в принципі йти десь кілометр. І я так розумію, це все ось на ту сторону скель. У Стівена Кінга в серії «Темна вежа» є книга «Безплідні землі». Там вони майже всю книгу їдуть крізь безплідні землі потягом. І мені здається, він надихався приблизно цими краєвидами. Перекус на вершині світу. Мама з братом зійшли з дистанції на перекус. А ми з Єгором, з Ярославчиком вирішили таки дійти до самого кінця цього Grand Point Overlook, за якою буде відкриватися, я так розумію, дивовижний вид на цей каньйон, що зліва. А ні, навіть і справа, це кінець, тут круговий обзор. Ну і тут на горі дуже вітряно. Опа! Зачепилися, пройшли. Ще буквально обходимо оці от булижники, щоб вийти на іншу сторону цієї точки та подивитись на сусідній каньйон. Ми таки дійшли до самої фінальної точки. Далі лише обрив. Знаходимо своїх
і будемо рухатись обратно. Це сюди вже 6 км на 2 маршрутах находили. Сонце вже високо, нам ще повертатись. Можливо, третій трейл не підемо зараз, а вже після обід. Шапка Єгора знайдена, хтось знайшов, повісив на гілочку. Це добре, бо Аліна вже тут кончається від жари. Без шапки дійсно небезпечно, бо це все каміння, воно вже розкалене. От, тому без шапки дуже жарко. Після короткого відпочинку вдома, навіть потрошку ми поспали з Ярославом, ми рушили на післяобідній трейл, на Uphival Dome Trail. І я бачу його лише на стенді на вході, але читав, що досі сперечаються стосовно того, як саме був утворений цей кратер. Деталі не знаю, не буду робити вигляд, що прочитав перед цим Вікіпедію, але те, що побачу, далі, як дойдемо, покажу. Ми дійшли до цього кратеру. Дійсно виглядає прикольно. Ярослава і у Єгора одночасно злетіли шапки, і он жіночка вирішила ризикнути життям заради кепки, яку подарував Ярославчику Юра Довгополов. Thank you. Yeah, of course. Так що отак от зі цього обриву тільки що злетіла шапка. О Бог! Але ось ми над цим кратером. Вітер тут просто нереальний. Я як з парашутом. Мабуть, остання точка на сьогодні – це вже не національний парк, а стейт парк Dead Horse. Тут же лайтово, і Ярославчик може й сам дійти пішки. Трохи здуває вітром. Dead Horse State Park. Видно Колорадо Рівер. Не страшно, Ярослав? Ярослав знову зайнятий археологічними розкопками. Ми їдемо в національний парк Арчес. Найпопулярніший в цьому штаті. До зустрічі на Арчес. Ні, ми не в Арчес. Як ми додивились потім, навіть з нашим, скажімо так, проїзним квитком неможливо потрапити без попередньої реєстрації. З
7 до 4 вечора. Тому ми туди повертаємось в 4 вечора. А зараз ми приїхали на точку Point Hall, теж в Canyonlands парку. І подивимося, що тут таке. Є в нас декілька годин тут погуляти. Тому Arches у нас залишається на післяобід, на завтра. Ну і подивимось, наскільки нам там сподобається, можливо, і на післязавтра. Мені здається, поки гуляєш такими стежками в пустелі, то зустріти змію – це чисто питання часу. Ну, поки цей час не настав. Ну ось ми завершуємо з останньою точкою національного парку Canyonlands. Їдемо додому відпочивати. Тут дуже крута дорога, краще ніж всередині цього парку. І далі Arches. Ну, ми таки доїхали в Arches і заходимо в національний парк. Ми вже проїхали десь половину парку. На відміну від попередніх, цей парк більш автомобільний. Приїхав до точки і вийшов трошки, пройшовся, подивився. Ну, не дивлячись на той факт, що він значно популярніший за все, що навколо, поки що мені він подобається найменше. Аліні так само. Але він значно легший в плані ходьби, тут вже не треба рюкзачок. Ми ходимо з Ярославчиком за ручку пішки. Перлина парку Delicate Arch ми залишили на завтра, бо завтра у нас цілий день. Полазимо там і там точно треба ходити. Ну а сьогодні додивимось, скажімо так, ліву гілку парку і все, що там є цікавого. Ми прокинулись в 5 ранку, щоб приїхати в парк, пройти пару км, як то кажуть, апхіл, щоб побачити її. І ми дійшли до неї. Це було 2,5 кілометри. Дуже складно. Ми тільки що з Ярославом таким от схилом по наклонні пройшли. Капець. Ноги на виворот, щоб дістатись до арки. Ми завершили наш маршрут до делікатної арки. Це було реально складно. На зворотньому шляху Ярослав кричав «Єс, єс, сам». Єгор ледь дійшов, бо реально ми йшли 2
2,6 км, і це постійно лише вгору. Але воно того вартого. Арка здоровезна, види класні. Дуже незвичайне місце. Нам сподобалось. Ну а тепер 2,6 км тільопаємо вниз. Я так розумію, всі ці арки були сформовані за сторіччя, тисячоріччя вітрами. Ярославчик спить, а ми приїхали у сад дьявола, як це називається, Devil Garden. Це наш останній трейл нацпарку Arches. Приїхали в Capitol Reef, ще не заселялись в готель, нам ще годинку десь, тому заїхали в якийсь місцевий, дуже автентичний мексиканський ресторан поїсти і почекати 1,5 години до заселення. Єгору замовили фахітос, який навіть шкварчить. А Ярославчику що, кісаділью? Да, походу ми це не з'їмо. Якісь порції тут дуже величезні. Приїхали худі, як той череп, а поїдемо, як у ті олені. Розпочинаємо наш перший трейл до Hickman Bridge в національному парку Capitol Reef. На жаль, Scenic Drive тут був закритий, тому не проїдемо ми по ньому, що дуже лімітує кількість місць, в які ми зможемо потрапити. Ну, подивимося, що маємо. Тут ми всього лише на один день. Єгор охолоджується, у нас підскальна передишка, ховаємось від сонця. Ой, так. Оп, живой?
До речі, поки приїхав записувати закатюшну, сижу на скалі і подумав, можливо, буде цікаво дізнатись про те, як влаштовані в принципі національні парки в Америці. Тут є такий принцип: ти можеш потрапити в парк будь-коли безкоштовно, якщо ти в'їжджаєш в нього десь до 6, десь до 7 ранку, або після 4 або 6 вечора. Тобто ввечері або рано зранку. В'їхав рано зранку, можеш проводити там цілий день. В'їзд на машині коштує приблизно $30 в кожен парк. Але існує така система пропусків. Називається вона America the Beautiful. Ось такі ось карточки. Коштує $80 на рік. Одна карточка $80. І з цією карточкою можна проїхати в будь-який національний парк будь-яку кількість разів однією машиною впродовж року. Тобто ми вже завершуємо 4-й національний парк і заїхали в кожен з них безкоштовно. Тобто це 4 по 35, якщо в'їжджати в нього на день, але ми в'їжджали по декілька днів підряд, тобто карточка економить дуже багато чого. Ну і взагалі дуже прикольно, купивши один раз таку карточку, ти на в'їзді отримуєш мапу парку, отримуєш воду, туалети хороші і якийсь такий базовий сервіс, який дозволяє тобі вивчати парк комфортно та безпечно. Мені дуже сподобалася ця ідея, було б круто, якби в Україні зробили щось подібне, бо мені здається, коли в тебе є така карточка, і ти розумієш, що вона діє лише 1 рік, тобі хочеться проїхати і побачити більше чогось, більше в своїй країні, більше національних парків, музеїв і так далі. Тому вважаю це дуже чудовою ідеєю. Ну і продовжую далі знімати закатішну. Ми приїхали до Брайс каньйона. В цьому каньйоні ми проїздом в цьому національному парку сподіваємось подивитись все найцікавіше за день. Але тут в багатьох місцях йдуть прямо зараз пожари. Ось такий Явімпа Пойнт на Брайс каньйоні. Це вже точно щось нереальне. Зараз підемо шляхом Навахо, от таким от трейлом, розпочинаємо тут вгорі. Спускаємось на Навахо Уолл-стріт. Тут дуже красиво. Ну, всі вже втомилися, просто капець, вже споримо, хто куди піде, не піде, чи взагалі піде. Але виглядає це епічно. Фух. Отака от сходинка з зігзагами. І це все спускатися підійматися під 2 кілометри. Єсь!
Ясь! Ясь! Складний маршрут, але дуже красивий. Сонце пече нам то зверху, то збоку, то з іншого боку. Трейл реально просто топчик. Не знаєш, куди дивитись, бо усюди краса. Ну що, Ярославчик вже трошки заснув, а ми всередині трейлу вирішили піти, скажімо так, подвійним трейлом, об'єднали два трейли. Таким чином у нас виходить ще вдвічі він довше, тому, ну коротше, складно і жарко вже. Такі дорожки в пустелі, серед такого каміння, наче якісь боги гралися з мокрим піском та наробили таких замків. Це нереально. Калібрі, смотри. Аля. Калібрі. Бачиш? Новий день, новий трейл, новий національний парк Zion National Park. Ми хотіли проїхатись спочатку шатлами, бо вчора ми дуже втомилися в Брайс каньйоні. Тут своїм авто не можна, можна лише шатлами. Але чомусь ми поміняли свою думку і пішли в перший трейл, Watchman Trail. Достатньо високий, загальна довжина 5 кілометрів. І достатньо високо вже підіймаємось і переважно тут підйом. Ярослав, дивись, смотри, оленьонок. Ти бачив? Оленьонок. Ну, ми проїхали через той тунель. Зараз лише з Єгором, бо в нас вдома сонне царство і всі сплять. Єгор вже дуже самостійний. Як тільки бачить решіточку, одразу руку вириває, щоб самому йти. Чесно кажучи, Ярослава тягати на спині
Навіть не так стрьомно, як з Єгором, який намагається поспішати. Проходь, проходь. Давай. Проходимо. Тут достатньо вузько, а вниз високо. Ми дійшли. І ось там, от виявляється, ми їхали цією дорогою перед тим, як заїхали в каньйон. Ну що, сьогодні вже 29 число, 6:20 ранку. Я сьогодні прокинувся в 5:30 і вже під'їжджаю до національного парку Заян. Їду один, бо всі інші вирішили поспати в останній повний день і не робити абсолютно нічого. Можливо, зробили правильно, можливо, ні. Але сьогодні гіпотетично дуже складний трейл, бо він іде горною річкою. Називається The Narrows. Він дуже довгий, але не всі його проходять прямо до кінця. Але основні якісь маршрути подивитись і насолодитись красою цього The Narrows. Побачимо, скільки я пройду, як воно буде. Але сподіваюся, що сподобається, бо зараз на цей момент, після всього, що ми побачили, у нас були найбільші очікування саме від цього національного парку. Але, як показує досвід, якось поки він точно не найкращий. Тому, сподіваюсь, найкращий трейл сподобається. Приїхав на останню станцію. Тут такий колодязь зі скал. І, чесно кажучи, дуже холодно. Я застібнув навіть куртку. Не уявляю, як зараз заходити в крижану воду. Вже зустрілися ті люди, які йдуть назад, спробувавши воду. І, коротше, не знаю. Всі вже збираються, але мало хто наважується вступити в воду. Так, ну йти отак от по камінчикам не вийде. Ну, вийде, але під водою. Треба вступати в воду. Я ще не наважився, але мушу це зробити. О Боже. Є. Йопсель-мопсель. Я не знаю, скільки я пройду, чи звикне нога до цього, але вода ледяна. Як то кажуть, I'm not having fun. Це просто жесть. Ну, я впевнений, якби ми приїхали сюди всі разом, вже б ми йшли обратно до автобуса. 100%. Через те, що вода така холодна, з'являються деякі фізіологічні причини, чому хотілося б, щоб вона вже була як мінімум по пояс. Але в той же час, через те, що вода така холодна, намочити ноги глибше, ніж ти вже намочив, взагалі не хочеться. Я дуже люблю повторювати
фразу «бійся своїх побажань», але це точно не той випадок. Тільки я подумав пройти по пояс, і ось місце, де люди проходять тупо по пояс. Я не знаю, як я це буду робити. Це капець. Я ще досі не звик до води. Вже півгодини, мені здається, що півгодини йду. Моє бажання здійснилось. Я вже йду отак от. Як то кажуть, гріх не скористатися, але я просто не можу, бо в мене все тіло просто зачепеніло. Це капець. Ух ти. Okay, that's the deepest spot. Thank you. Каже, що далі легше, що це найглибша точка. Не знаю. Бля. Фух. Я це зробив. Не то, що ви подумали, зробив. Пройшов глибину. Фух. Збирався вчора. Аліна мені склала рюкзачок трошки попоїсти. Бо трейл може бути довгий, він може тривати до 8 годин, якщо йдеш його повністю. В цьому я дуже сподіваюся. І каже, візьми води побільше, бо жарко. Мені здається, вода – це останнє, що я захочу в цьому місці. Її тут занадто багато. Занадто. Я зрозумів, як можна звикнути до цієї води. Це треба пройти, як я, годину, і ти просто перестаєш відчувати свої ноги, і тоді це плюс-мінус окей. Зрізкал такий рівний. Я вже пройшов більше ніж 1,5 години. Все частіше зустрічаються люди, які йдуть. Поки картинка змінюється, все цікаво дивитись. Коли буде достатньо однотипна, я думаю, буду повертати назад. Вирішив скупатися. Капець. Людей тут майже нема. Трошки бачу позаду, не знаю, чи є хтось попереду, але думаю, що є. Бо бачу переді мною на каміннях сліди. Зараз ще трошки пройду в це ущелля. Якщо нічого цікавого, то, мабуть, буду повертати. Бо я вже пройшов саме від шатла більш ніж 6,5 кілометрів. Це означає, що назад мені йти ровно стільки ж. Побачив попереду, наздогнав я якусь пару, тобто попереду люди є, і позаду мене хтось наздоганяє. Це вже добре, бо, чесно кажучи, трошки ніяково в такому місці, коли нікого навкруги нема. Не знаю. Добре, що хтось є. Morgonen gryr, de djupa skogarna tystnar. Natthimlen glittrar, dimman ligger tyst. Morgonen gryr, de djupa skogarna tystnar. Natthimlen glittrar.
Цей трейл абсолютно відповідає своїй назві The Narrows, тому що чим далі ти заходиш, тим більш вузенько тут стає. Знов попереду нікого. Всіх обігнав, хто розвернувся. Скоро мені снідати та рушити назад. У цього трейла ще є така особливість, що йдеш, наче все, картинка не змінюється, а потім а от мені б зайти за той поворот, глянути, що там, а потім за той поворот. І ти йдеш такими поворотами. І це ось ні, на наступному назад, і я все ще досі не повернув. Так, я вирішив на цьому місці завершувати трейл. Дехто пішов ще вперед, бачу, але тут стає все більш сиро, трохи так пахне. Для себе більше немає необхідності продовжувати далі. Тому тут я і завершую і починаю дорогу назад. 6,9 км я пройшов, трейл цей 8 або 8 чимось, тому повертаю. Думав, як дійду до місця, де я вирішив розвертатися, там і поїм, але реально тут такий штем сирості, що реально не хочеться. Але попереду, на шляху назад, там було дуже класне місце, халявинка. Єдине за всю цю дистанцію, де пробивало сонце саме на дно цього ущелля. І от там я спробую сісти. Знайшов свою сонячну галявинку, там де можна поснідати. І тут однозначно тепліше. 3,5 години був я на трейлі в один бік. До речі, назад іти не так вже фаново. Назустріч тобі йде значно більше людей. Дуже добре, що я був першим, чи в одному з перших шатлів і пішов вперед. Мав можливість насолодитись природою без толп людей. В 12 дня народу тут вже десь отак от. Коротше, усюди. Шаг ліво, шаг вправо, вже люди. Ось так виглядає початок трейлу. Зараз 12:30. Я дуже радий, що я встав сьогодні в 5:30 і приїхав раніше. В такій черзі тут шагать. Мені сподобалось, але або я вже звик, або вода тепліше стала. І, скоріше за все, за 5 годин в воді я просто звик. В принципі, вважаю, на цьому можна мій трейл вважати закінченим.
остання ніч у Неваді, кінець нашої 2-тижневої відпустки. Що ти скажеш? Ну відпочивали, що аж нарешті. Да, я хочу. Йдемо гуляти Вегасом. На вулиці, до речі, трошки посвіжішало. Вже температура опустилась до плюс 37. Можна вважати нормально по місцевим міркам. Але по факту, так. Да. Духманіще, парілка дуже сильна. Нам не так цікаво було подивитись казино, як дійти до цього новітнього об'єкту сфера, яка на 360 градусів з екранів. Ну і вона гігантська, її видно з будь-якого куточку міста. Як тобі сфера, Єгор? Рот відкрив. Тепер Ярослав каже, що він сам гуляє. Він напросився на шию і каже, я сам. Я сам? Ей! Ярослав не закриває рота і не може відвести очей. Світиться усе.